У Луцьку молодики організували бізнес на вимаганні грошей. Обласна поліція повідомляє про затримання ділків, які шантажували людей. Правоохоронці зазначають, що молодики вимагали у громадян гроші за нерозголошення конфіденційної інформації. За мовчання ділки просили від 8 до 10 тисяч гривень. Правоохоронці затримали зловмисників на гарячому. Йдеться про трьох молодих хлопців. Усі затримані – жителі Луцька. Двом із них по 23 роки, ще одному – 20 років. Як діяли підозрювані? Вони організували бізнес на вимагання грошей у громадян за нерозголошення конфіденційної інформації. Учасники групи реєструвалися в соціальних мережах під вигаданими іменами та збирали відомості про особисте життя тих чи інших громадян. Згодом їм пропонували зустріч, під час якої дізнавались справжні анкетні дані потерпілих. Після цього разом зі спільниками вимагали в громадян гроші, щоб не розповсюдити щодо них різного роду інформацію. При цьому затримані погрожували постраждалим фізичною розправою, забирали в них документи тощо. Звичайно, потерпілі віддавали значні суми грошей, адже боялися зловмисників. Загалом поліція задокументувала три факти вимагання молодиками грошей у громадян. Наразі продовжується збір інформації про потерпілих. Тож, якщо ви стали жертвою згаданих вимагачів чи маєте інформацію про інших потерпілих, повідомляйте правоохоронців.